Вітаю в ефірі Суспільного мовника ЮА Поділля. Новини для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Від сьогодні призупинено навчання у 6 школах Хмельницького. Про це розповіла виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Світлана Губай. На карантин закрили Хмельницьку гімназію номер 1, школи номер 18, 25, 30, номер 8 та НВК номер 10. Саме в цих закладах зафіксовано високий відсоток захворювань учнів, додає Світлана Губай. За словами чиновниці, рівень захворюваності у школах будуть відслідковувати щоденно – і за потреби призупинятимуть навчальний процес і в інших школах міста. Документальний фільм «Позивний «Зеніт» частину 5» демонстрували хмельницьким старшокласникам у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Це третій фільм про російсько-українську війну, про оборону Донецького аеропорту, показ якої організував у обласному центрі 8-й полк спеціального призначення. Це п'ята частина документальної стрічки «Позивний «Зеніт». Події у фільмі розгортаються під час захисту Донецького аеропорту, зведеним загоном добровольців повітряних сил України з червня по серпень 2015 року. Роботою всі, пане. Ми ждемо підходу. Все пари б'ють по українській армії. 120-го міномета. Переміля нету. Брехня. У фільмі йдеться про протистояння в бою з противником, про відпочинок бійців на передовій, про груз 200 і міни, на які натрапляють бійці. Дуже багато речей дуже простий, доходчий. Є життя, є смерть, є задача, яку можна виконувати. Офіцер групи зв'язків з громадськістю 8-го полку спеціального призначення Олег Фугело каже, такі фільми створені якраз саме для того, щоб молоде покоління розуміло, хто такі військові і чим вони займаються. Це і елемент патріотичного виховання молоді на даний момент, і частково, напевно, донесення дітлахам старшої школи, що відбувається на війні, як живуть наші бійці на передовій, саме побут, відношення офіцерів і солдатів, певні дії хлопців під час бою. Учні кажуть, фільм цікавий, почуття від перегляду стрічки суперечливі. Я хочу, щоб вони жили, вони не зациклювались на тому, що вони були на війні, як і інші люди, які там пробули, є такі, що закриваються. Я хочу, щоб вони були відкриті. Мене фільм дуже вразив, і я вважаю, що після такої стрічки ти починаєш цінувати кожну хвилину, проведену під мирним небом. Хочу подякувати хлопцям, чоловікам, які за нас воюють, які дають нам змогу вийти на вулицю, вийти в школу, погуляти. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Відкритий молодіжний простір планують створити цього року в напівпорожньому народному домі в мікрорайоні Гречани Хмельницького. Ініціатори – працівники спортивно-культурного центру «Плоскирів», розповідає автор ідеї Павло Гурницький. За його словами, проєкт він подав на розгляд культурно-освітньої програми «Будуємо Україну разом», і Бур його схвалив. Маємо 70 квадратів першого поверху, які належать, фактично може використовувати спортивно-культурний центр «Плоскирів». Тому хочемо на цих 70 квадратах організувати такий молодіжний простір, де можна буде поспілкуватися, провести якісь заходи і взагалі провести дозвілля. У лютому розробники проєкту вирушать на тижневі навчання до Львова, де координатори БУРу вчитимуть, як реалізовувати проєкт та працювати з волонтерами. Нагадаю, учасники програми «Будуємо Україну разом» з волонтерами допомагають відбудовувати занедбані об'єкти, використовуючи свою техніку та мотивуючи і залучаючи до справ місцевих жителів. Тож створювати в Народному домі молодіжний простір можуть всі бажаючі. Є команда, як за основу ми вже маємо людей, а місцевих – це робота з людьми, це пояснення. І якщо ти щиро віриш в якусь ідею, то ти завжди зможеш запалити інших для того, щоб вони прийшли, відгукнулися. Знову ж таки, максимально бути відкритими і максимально пояснити, що ти хочеш. Будівля є історичною, я думаю, знайдуться ті люди, які будуть мати можливість допомогти саме в цьому проєкті.
Павло Гурницький каже, реалізація проєктів БУРу розпочинається в травні і триває до вересня. З його слів, до координаторів програми надійшло 97 заявок з України. Після трьох етапів відбору у фінал потрапило 13 населених пунктів, серед яких Хмельницький. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!